хвилинка реклами. Хочеш мати стальні нерви? Купуй товари у фірми «Сталь» і будеш мати стальні нерви. А у нас нове відео і погнали кататися. Вітаю вас, ви на YouTube-каналі Viper 150, у нас нове відео. І зараз я дам 80 км в годину на полі на другій передачі. Тож, дивіться відео до кінця, чекаю від вас коменти по поводу другої передачі і 80 км на годину. Погнали, галя газу! Друга передача 80 км на годину. Пишіть у коментах, що ви думаєте по поводу цього. Зазвичай я по полю так не їздю. Усім пока. До нових відео. Залишайте коменти і підписуємось на мій YouTube канал Viper 150.